Друзі, це Ямпіль Вінницької області. Сьогодні тут відбувається історичний психолого-ідейний злам. Зараз покажу. Ось це центр. Бачите? А тут ось донедавна була могила карателям, які знищували Ямпільське повстання 1921 року. Вони були не краще, ні гірше, ніж сьогоднішні окупанти. От. І довгий час тут стояла ця могила карателям Ямпільського повстання, яке до останнього боролося за незалежну Україну в складі УНР, Української Народної Республіки. Зрозуміло, що російські окупанти вогнем і мечем знищили захисників. Тут на Ямпіль було послано 3 полки Червоної армії. І вони кілька днів нищили ямпільчан. Червона армія, зрозуміло, під Московією, зрозуміло, ну, оці карателі, які і їх нащадки зараз прийшли в нашу Україну, така сама нечість. Ну і себе потім вони поховали, бо наші діди і прадіди захищалися, зрозуміло, у цій могилі. Я вам багато разів показував цю могилу. Коли вона стояла, навпроти, вон бачите, це обеліск такий скромний нашим рідним воїнам, які загинули зараз в цій війні. А тут була ось така велика могила, це ще, зрозуміло, комуністами поставлено. От. А зараз от роботяги з комунгоспу, тихенько, без шуму і пилі, бачите, от, забирають, хто хоче матом покриває, хто хоче так. От. І ніхто не звертає на увагу, це буденна справа абсолютно. Нема мітингів, демонстрацій. Ось дивіться. Ніхто не плаче за окупантами. Так треба було зробити ще років 30 тому. Але ж України не було. Вона тільки зараз народжується. Ось так. Ну, ось я вам покажу. Це серце Ямполя цього Вінницької області. От тут на тому, на тій стелі була ще зірка радянська. І сьогодні також зняли.
Слава Україні! Такий ідейний злам сьогодні в центрі Ямполя. Ну, тут ось ще такий залишився маркер, так званий Богдан Хмельницький. Я вам згодом про нього розкажу. Я думаю, що він на черзі, але ще свідомість до нього не зовсім дійшла, але вона дійде, друзі. Так як і до цього, дійде, дійшла. Бо по-інакшому бути не може. Або ми будемо, або вони. Третього не дано. Люди, а окупанти геть. Ось я вам показую. Це скромний обеліск. Отакий героєм сучасним країни, які врятували і рятують нас зараз. Бачите, скромний під оцею масивною стелою величезною. Ось тим, які були гарматним м'ясом тої караючої радянської системи совєтської. Ось вона. Ні за яку незалежну Україну, звісно, вони не боролися. Це були по меншій мірі жертви, то не менш кривавішого, ніж путінський сталінського режиму. Ось їх тут позначили. А там вон це могила радянським, совєтським окупантам, ленінцям, більшовикам, які вогнем і мечем нищили Україну нашу рідну в цьому регіоні в 21-му році. От аж коли прийшла справедливість. А весна, ось вона. Сьогодні 17 травня